Еще в прошлом году, наверное, все помните, когда они пришли, обгородили там парканами мое помещение. Как бы я должен был явиться к начальнику муниципальной полиции на прием, я не знаю, куда он там меня вызывал. Ну, конечно, вы не смейтесь, но это абсурд, потому что, ну, грубо говоря, коммунальное предприятие муниципальное, там, как они в то время назывались, полиция, сейчас милиция, это просто коммунальное предприятие. Или там, допустим, ЖЭК, или такое же коллективное предприятие, как и я. Если бы я, допустим, вот обратился бы к вам, направил бы своего представителя и сказал, что вот директор там того Веста вызывает вас, вы должны явиться, по Садовой ли особо оно является вообще, оно, скажем так. Ну, на тот период это было непонятно. Это все как-то вот так вот происходило в таких рамках. Ну что, я, конечно, сказал, что я никуда не собираюсь идти, ну и после этого началось. Но у меня есть факты, у меня есть документы. То есть я хочу показать вам не просто слова, а истинное то, что, чем занимается наша муниципальная полиция, милиция. Как вы думаете, должны заходить покупатели? Так само? Вы пытаетесь, а вы что имеете покупать? Люди заходят в магазин. Это ваш магазин? Да, это мой магазин. А документы какие? У нас никаких документов, вы нам не предоставили никаких документов. А зачем я вам должен предоставить? А потому что мы представники влады, мистер Мукачев, мужской рады. Мукачев, я зарегистрирован. Пожалуйста, покажи, предъявить. А зачем я должен вам показать? А я покупатель, простой покупатель, пришел посмотреть. Что вы хотите купить? Я вам покажу сертификат на эту вещь. Да. Я у вас не раз покупал, еще и хочу что? Купить. Что? Покажите мне, кто что вы такой есть. Я кто вам сказал, такой? Я показал на камеру, я кто показываю, я такой. Я показываю свои документы. Я тоже показал. Я простой покупатель. Я тоже показал. Я тоже показывал и работникам полиции, и на камеру показывал, Роман, кто я Шофер, такой. И показывал свои данные, показывал свидетельства и все остальное. Все, какое что? Вы отношение имеете вот здесь? Выходите, ругайтесь. Только что человек я на меня перемещение. Обзывался нецензурной бранью. Момент, мы забезпечиваем проведение работы. По благоустрою места. Конечно. Будь ласка, запит. Не наши мне документы. Кто? Я что, писар чи... Ну, я писар, я вам представлюсь, кто я есть. Я и представник влады. Я раза 4-5 вызывал полицию, которая тоже ничего не сделала. Потом написали, что вы можете обратиться в суд. Естественно, мы написали в прокуратуру, прокуратура написала в полицию, полиция написала там еще что-то. Они там трактор какой-то прислали. Может быть, из-за того, что я их работникам ответил, что зима, холодно, вам вместо того, чтобы вы ходите здесь и технику держите, возьмите лопаты. Я им предложил взять лопату и немножко там прогрести места, где собрался лед, чтобы люди не падали, не ломали ноги. Может быть, поэтому я сказал, я дам вам лопаты бесплатно, уберите немножко, вы же коммунальная служба, да, так наведите порядок немножко в городе. Это территория никто города. Никто не заходит, вы все. Пожалуйста, не обманывайте, потому что лично я, вот этот лед попал. Женщина, не трогайте меня руками. Не надо. Не трогайте меня руками. Будь ласка, идите, помойте руки. Я вас прошу. Не трогайте меня руками. Будь ласка, идите. Нехай люди здесь. Потому что складено протокол за неналежне утримання фасаду, за то, що борульки висіли і висять далі. А це все для людей, безпека людей. Ви розумієте, о чому говорять всі ці люди? Я – ні. Засніміть там от такі сосульки. Так, да, і там висять, смотрите, і це все будемо зараз очищати. Засніміть, ми склали теж протоколи на цих власників, цих магазинів. Тому що це є... Это есть порушение правил благоустройства. У вас не бардак, сосульки висять, сосульки висять. Не, ну мы питаем. Будь ласка, дайте нам документы. Кто вы такие? Что вы тут делаете? Нас послали, обізвали. Сказали, что я буду с***ти. Лично эта людина сказала, что я в нем буду. Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду. Лично эта людина. Вона представника міської влади. Обізвала тут і сказав, що я должен у нього зробити. Я вам так сказав. Да. А ти на свої всі зуби. Ну, видите, ну я відповідаю за свої слова. І все, і на бізнесі. Що стало причиною такого ставлення до нього, Фікрат Касумов досі не розуміє. Чому його викликав особисто начальник муніципалів і що викликало саме таку реакцію? Протистоянням наприкінці січня історія не завершилася. Все, що було далі, підприємець не називає коротко шоу. Написали, що моє приміщення знаходиться в неналежному технічному стані. Ну, я не можу зрозуміти, чому він неналежний технічний, а який має бути належний. Тобто фасад здання не окрашений.
Но если бы они хотя бы дали мне припис и сказали бы, а какой должен быть фасад, там, блакитний, красний, синій, зелений. Я, може, його перекрасив. Ну, просто от причини не було. Далі протоколи про те, що на його приватній ділянці не пофарбована дерев'яна огорожа. Наступний припис – нібито вже в неналежному стані ця ж огорожа, але вже як бетонна. Суд постановив, що постанова адміністративної комісії Мукачевської міської такого-то притягнення до відповідальності визнані неправомірною і скасувати. Они на этом тоже не успокоились. 12 квітня они опять составили протокол, в котором написали, что значит, уже у меня не бетонная огорожа, как они здесь указывали, а деревянная огорожа. Ну как она могла за месяц от бетонной тут же стать деревянной и причем порасти плющом. Естественно, опять я вызвал полицию на этот раз. Сказал, ребят, давайте, если вы составляете протокол на меня, давайте я вызову полицию национальную, пускай приедет полиция и разберется в данной ситуации. Если я виноват, если я должен перекрасить забор там с другой цвет, то сейчас составляйте протокол при полиции, я его подпишу. На что они сразу через 2 минуты уехали. Знову припис муніципалів. Штраф на більше ніж 600 гривень. Оскарження в суді, рішення Феміда на стороні пана Касумова, яке скасовує рішення муніципалів. Опять я обратился в суд, и в очередной раз суд написал, что естественно, что постанову админкомиссии при выконавчивому комитету Мушкачской міської ради до притягнення меня визнати неправомерно и скасувать. Они с этим не согласились, подали в апелляционный Львовский суд. Апелляционный суд оставил суд первой инстанции в силе. Наступне порушення, яке муніципальна поліція виявила у пана Касумова, нібито на його земельній ділянці, простіше кажучи, у дворі, не покошена трава. І знову притягнення до адмінвідповідальності, і знову постанова суду це все скасовує. Вони вважають, що вони муніципальні, там міліція, поліція, чи як вони себе назвали, форма. Ми були там во Львові, бачили реально, там люди ходять в таких прекрасних формах, одягнені сірий цвіт. Ніяких от там по предпринимателям, по рекламам. Я такого даже не слышал. Культурно образованные люди, видно, у них и руководство какое-то другое, как-то смотрится это все по-другому, как-то культурно. Но здесь как-то я не знаю. Люди боятся, мукачевцы боятся. Почему боятся, я не знаю. А кого боятся? Коммунальное предприятие – это обычный ЖЭК, это обычный водоканал. Чего его боятся? Если человек прав, зачем бояться? Я разумею, что потребно у місті якоїсь підприємства, організація, яка буде слідкувати за благоустроєм в місті. Але, на мій погляд, необхідно було би створити муніципальний підрозділ з назвою, яка би не наводила страх на наших мешканців. В їхньому статуті вони передбачили такі права, які більше свойственні правоохоронним органам, на що вони не мають відповідного права, про що було доказано рішенням Львівського апеляційного суду. Володимир Марцин має свій досвід спілкування з муніципалами. Історія насправді виглядала б комічно, якби не була такою, як вона є. Одного разу у квітні минулого року ми з кумом у себе, у нього вдома, розклали огонь і жарили собі солонину, пожарили, так сказати. Ну, як прийнято, у своєму дворі. Потім я пішов додому, і кум мені дзвонить, що до нього приходили, муніципальна поліція приходила, і його штрафували. Ви розумієте, нам треба скласти акт, бо нам треба перед начальством отчитатися, а ви підпишіть його, що ми у вас били. Ну, каже, добре, він підписався, лиш відразу вказав, що він не побутові сміття спалював, а що він спалював дрова. Призначили адмінкомісію, оскільки порушень не знайшли, а протокол був складений, то чоловіків змусили заплатити 310 гривень. Забороняється спалювати на території міста опалі листя, побутові сміття, пластмасові речовини, там, хімічні та інші хімічні речовини. Я кажу, ну і що ж ми це? І що конкретно порушили? У вас же є фотографії, там же видно, що ми спалювали ці дрова. Кажу, добре, хорошо, ми спалювали. А від у нас же на фестивалях теж спалюють дрова. Ну там лише розпалюють, а потім углем. І під Богорочем теж углем топлять. Ні, кажуть, ну це ж так, це ж на мангалі. Кажу, а що, а дим із мангала і з землі, вони різні по хімічному складу?
Тож тепер пан Володимир має, м'яко кажучи, сумніви у роботі цієї структури на благо міста. Я сказав, там прямо сказав, ви фактично є організованим злочинним угрупуванням. Тому що, з одного боку, приходять люди, які представляються незрозуміло ким, складають якісь незрозумілі абсолютно протоколи, які не відповідають дійсності. А ви на основі цих протоколів, знаючи, що не порушуються ніякі закони, накладаєте на людей штраф. Всі ви знаходитеся на нашому громаді у державі, ми вам платимо гроші за те, що ви нас незрозуміло за що наказуєте. Ну, в общем, це все закінчилося. Я написав такий пост у Фейсбуку, де я розказав своє бачення. У цьому конкретному випадку перевищили всі свої повноваження. Адмінкомісія із представників нашої влади, яка представляє, захищає мої інтереси, а не муніципальної поліції, вона затвердила це незаконним рішенням і наклала на мене штраф. Ну, не на мене, а на кума. Ну, я рахую, да, порушую. Вона була створена з єдиною ціллю, благою ціллю. Я дуже її підтримую, фактично, це є благоустрій міста. Але чи тими вона функціями займається, для якої цілі вона була створена, це вже треба задати питання і до діючого мера, депутатів. Щодо керівника цього підрозділу, він має мати відповідну вищу юридичну освіту, має мати досвід роботи в правоохоронних органах або судових органах, має мати бездоганну репутацію, має мати, верніше, не мав би мати якихось бізнесових інтересів або більш-менш якусь таку власність, значить, де було би перешкоджання іншим бізнесменам у веденні своєї господарської діяльності. І далі згадуємо, що відбувалося кілька років тому. Шкільний конфлікт, що переріс у бійку. Про це тоді згадували і місцеві ЗМІ, і навіть центральні. Побитого майора шпиталізували. Він каже, після дзвінка заплаканої доньки прийшов до школи, але божиця її кривдника не чіпав. Взяв телефон батька, щоб з'ясувати стосунки з ним. Під'їхав чорний джип Land Cruiser. З нього вийшов невідомий чоловік. Я зрозумів зразу, що це все ж, мабуть, тато цього однокласника моєї дитини. Я підійшов до нього, протягуючи руку для привітання. Не сказавши ні слова, він ударив мені кулаком в обличчя. Я відразу втратив свідомість. За фактом бійки тоді порушили справу один із фігурантів – Андрій Синельник, майор військового шпиталю. Інший – кандидат в народні депутати від партії «Тігіпка» – «Сильна Україна». Ну а виявився цим кандидатом ніхто інший, як теперішній керівник муніципальної міліції Мукачева. А тоді – кандидат в нардепи від партії, яка свого часу була сателітом партії регіонів В'ячеслав Роман. А вже потім – пан Роман – кандидат в депутати міської ради від єдиного центру і опісля – начальник муніципальної міліції. Я просто хотів би кожного мешканця запитати, чи бачать вони покращення того благоустрою. Не може бути, що їх створили як фактично каральний орган, не орган, який дивиться за благоустрієм. Бо благоустрій – це покращення нашого всього, нашої території, нашого міста, покращення, виведення його на найбільш якісний рівень життя. А тут, виходить, це каральний, повністю каральний орган, якого зараз фінансують, дають їм форму, дають їм зараз вже дубинки, закуповують бодікамери, я дивлюся. З бюджету міста виділили в цьому році 7,5 мільйонів люди добрі. Про роботу муніципалів сказано вже багато. Про погрози, залякування, в тому числі і на адресу журналістів. Впрочем, це вже зовсім другая історія. Чи буде продовження, залежить і від тих, проти кого і на кого працюють муніципали. Тобі що, нічим зайнятися?